Благодійність як стиль життя. Івано-франківські волонтери відвідали дітей, які перебувають в дитячому будинку в селі Мединя Галицького району. Нині у скрутних життєвих обставинах опинилися 37 неповнолітніх. У закладі вони перебувають від 3 до 9 місяців. Далі їхню долю вирішують соцслужби. Щоб привернути увагу суспільства до проблеми фізичного розвитку дітей, благодійний фонд «Дотик Ангела» спільно з меценатами подарували закладу новий тенісний стіл. Хочемо дуже вкладати в розвиток дітей і дякуючи тому, що є хороші люди, благодійники, які погодились, наприклад, встановити стіл тенісний дуже хорошої якості, які в нас в Франківську встановлюють на нових дитячих майданчиках. Тобто це буде можливість для дітей додатково займатися спортом і розвиватися, окрім того, щоб займатися чимось таким не зовсім корисним. За словами керівника закладу Оксани Остапчук, дітей не ізольовують від суспільства. Вони відвідують сільську школу, гуляють та навіть проводять час за комп'ютером. Є статусні діти, є, що мають батьків, просто на даний час дехто із дітей підліткового віку конфліктують з батьками, а дехто із батьків веде моральний спосіб життя, тому на даний час діти в нас. Максимум вони в нас можуть бути 9 місяців. Після 9 місяців, якщо дитині виповнюється, то служби вирішують майбутню долю, а також разом із нашою комісією і особисто зі мною вирішуємо майбутню долю цих дітей. Чи вони повертаються в сім'ї, чи вони йдуть у прийомні сім'ї, чи будинок сімейного типу. Важливу роботу з дітьми проводить психолог. Жінка каже, головне – створити домашню атмосферу, а далі – спільна робота. Працюю з дітками різного віку. Діти потрапляють до нас звідусюди, і ми стараємось їм завжди допомагати чимось, щоб вони почували себе тут, як вдома. Проводимо різні тренінгові заняття, різні такі корекційно-розвивальні ігри для діток, створюємо різні екскурсії, прогулянки, якщо діти отримують задоволення від цього. Діти у закладі відкриті до спілкування. Незважаючи на складний період у житті, не втрачають віри у світле майбутнє. У кожного з них є мрія, яку вони свято плекають у серці. Є такі люди, що до нас приїжджають і хочуть взяти нас на опіку. Вони приїжджають, щось тобі приносять, якісь гостинці? Так. Все саме? Можуть привезти яблука, привезли випічку, багато чого. Вони тобі подобаються? Так. А ти вже хочеш пошвидше, щоб вони стали твоїми батьками? А що робити з попередніми батьками? Не знаю. Тебе не хотіло назад було? Ні? Потратив за це, що до школи не ходив. В інтернет-клубі любив ігри поіграти. І мені тут подобається. Тут їсти дають. 26-го має з мене звідси забрати тато. Моя мама, як вам сказати, вживала алкоголь, але тепер на даний час вже все добре і вона вже справилась. І вона тебе провідує? Та, вона приїжджає до нас кожен раз. Вихованцям дитбудинку сподобалося проводити час з благодійниками, тому вони запросили їх в гості на День матері. Обіцяють захоплюючу концертну програму. Олександра Берчак, Роман Булелик, ТРК «Карпати». Та на морі, та масло.